на філіжан Кукави до Кам'янця-Подільського. У місті вчергове проходить фестиваль цього запашного напою. Традиція вживання кави у Кам'янці-Подільському з'явилася ще у далекому 1672 році. Тож кам'янець по праву – кавова столиця України. А також перша кавова столиця Європи. Адже за свідченнями істориків, на той час, коли у Відні відкрили першу кав'ярню, у Кам'янці-Подільському таких закладів вже функціонувало аж 10. На період, коли 1700-1600 роках у Кам'янці пили каву, то Львів тільки пив пиво, а каву використовував тільки в лічебних цілях. А в Відні тільки через 2 роки включити кав'ярню, коли в Кам'янці вже 10 кав'ярні працювали. Зараз ми проводили розкопки, археологи знайшли стару кав'ярню, знайшли старі зерна, горщики кав'ярні. І може таке буде, що ми там музей кави якийсь зробимо. Традиція кавування в українців з'явилась завдячуючи туркам. Кам'янець був 28 років під турецьким ігом. І турки, проживаючи в Кам'янці, завезли цю культуру питія кави. Відкривали свої кав'ярні, одружувалися на наших жінках, заводили нові сім'ї. І була така традиція ходити до одного пити каву. Аби почати відроджувати традиції кавоваріння та встановити історичну справедливість, у Кам'янці-Подільському і започаткували фестиваль кави «Кам'янецька турка». Саме тоді, на першому фестивалі кави, ми зафіксували рекорд України «Кам'янецька турка», коли було зварено 333 літри кави. До речі, от саме ця турка-реконсбенка сьогодні є в центральній частині нашого кавового містечка. Ну і по великому рахунку, то був відлік фестивалю кави. Я знайшов такий старовинний такий сосуд. І ми його трошки переробили, там ковалі добавили, і така була ідея оце, зробити турку, і оце от вийшла така турка, і це до цієї дати присвячення. Бо було 333 роки, і ми вирішили 330 літрів кави зварити. Ну і така вийшла така композиція, така цікава, не знаю. Ну. В неї поміщається 500 літрів. Скільки потрібно часу, щоб зварити каву у цій гігантській турці? Ну десь 3 години. Ці пані приїхали із Житомира, зізнаються, про фестиваль кави у Кам'янці-Подільському чули та задоволені, що їх екскурсія містом над Смотричем співпала із таким заходом і діляться секретами приготування своєї кави. У турочки в кофемашинка міні, домашня. Чоловік любить додати корицю, перчик. Я з молочком, щоб поберегти кальцій, щоб не виводився. Кожного кавомана свій секрет приготування улюбленого напою. У 21 столітті людство користується сучасними апаратами для приготування цього запашного напою. Та по-справжньому кава готується в інакший спосіб. Це старовинний спосіб на піску, так і вариться, по ідеї, кава. Тут кварцевий пісок, температура, але витягує всі смаки. Ми привикли до сучасних апаратів, це просто йде поток, і вони раз, швидко роблять. А якщо правильно робити, то навариться на піску, весь смак кави, мідна турочка має бути. На площі Польський ринок розмістилось кавове містечко, де жителі та гості міста куштували каву різних сортів. А ще тут розташувався фотомайданчик «Кава крізь віки», проходили літературні читання, ми вас запрошуємо на каву, та виставка кавових атрибутів. Тривав фестиваль 2 дні. Дарина Денисенко, Андрій Лазарук із Кам'янця-Подільського для інформаційного випуску.